Новини на Суспільному. Волинь. Сьогодні у випуску. На центральному ринку у Луцьку розпочався демонтаж металевих кіосків. Між підприємцями, муніципалами і поліцією – сутички. 47 хворих на коронавірус додалося на Волині за останню добу. Водії тролейбусів після карантину не планують виходити на роботу. У студії Оксана Кот. Вітаю вас. На центральному ринку у Луцьку працівники муніципальної варти 16:30 розпочали демонтаж металевих кіосків. Там зібралися підприємці, поліцейські. Між працівниками ринку та муніципалами розпочалися сутички. Поліцейський Володимир Солоненко розповів Суспільному, що на ринку було орієнтовно до 200 людей. Одну травмовану під час сутички жінку забрала карета швидкої. Про це розповів кореспондент Петро Юровчик, який перебував на місці події. Підприємці розпочали перемовини із юристом муніципальної варти Луцька Дмитром Чіпаком. Він розповів, що працівники муніципальної варти мають знести 9 контейнерів. Ви виконуєте наразі конкретне рішення виконавчого комітету, яке проголосовано 20 хвилин назад. Я його сама заберу. Я стою перед вами і це говорю. А ви мені говорите, що ви будете мені його грузити. Ви це розумієте? Які звернення? Які звернення? Ви прийняли рішення півгодини тому. Ви попередили мене чи ні? З 20-го числа? З 20-го? Ну не сьогоднішнього дня. Ні, попробуйте тільки заберіть. Я підганяю машину під нього. Де ви повідомили про сьогоднішній демонтаж? Неодноразово. Де? Сьогоднішній демонтаж? В засобах масової інформації. Я вас ще раз запитую. Покажіть його ще раз. Той говорить мені, що представник муніципальної варти, юрист, так? Що він попереджував мене, не сьогодні рішення, що він не попереджував, що буде демонтаж робити. Як ви мене особисто не попереджували, я до вас дзвонив, я достаю такий телефон, набери мене ще раз. І він каже, я не дзвонив, ну це просто крадіж робиться. Я його готов сам, самовільно зараз забрати, кажу, віддайте, зніміть мені його, вони стоять, мовчають. Контейнер четвертий. Була вдома, подивилась по Фейсбуці, що знову почали громити. У нас було повідомлення до 20-го числа. Міська рада і муніципали сказали до 20-го числа вивезти. Сьогодні яке число? Вони вже громлять знову всі контейнера. Вони не дивляться, як вони їх грузять. Гляньте, вони знову вже ж побили там. Вікна побили, рішотки побиті. Я сьогодні говорю, що я вивезу сама, вони мені сказали, ні, ми його заберемо. Це наше майно. Ми в нього вложили гроші. Жінка сказала про те, що потребує медичної допомоги. Безумовно, що ми забезпечили і зробили все для того, щоб надати медичну допомогу. Безумовно, тут і присутні представники слідчої оперативної групи, котрі документують всі факти, котрі відбулися. Ми, як працівники патрульної поліції, забезпечуємо охорону громадського порядку і безпеку дорожнього руху на даному місці. Станом на 19-ту годину на центральному ринку є підприємці. Поліцейські забезпечують охорону громадського порядку. Речниця управління Нацполіції області Ольга Бузулук розповіла, що інформацію про травмованих під час сутички перевіряють. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк. Луцька міська рада виграла справу в Рівненському апеляційному господарському суді щодо припинення оренди правої частини центрального ринку для облспоживспілки, яка вимагала продовжити договір до серпня 2020-го, розповіла Суспільному директорка юридичного департаменту міськради Наталія Юрченко. Вона каже, що йдеться про оренду земельної ділянки площею 2,2 гектари. Було рішення Луцької міської ради від 5 вересня 2019 року, яким було припинено у зв'язку із закінченням терміну дії договору оренди, зокрема термін дії закінчився в серпні 2019 року, відповідно у вересні міська рада прийняла рішення про припинення терміну дії даного договору. І, по суті, висловила свою позицію щодо того, що не буде в подальшому продовжувати договір оренди. Волинська обласна спілка споживчих товариств не погодилася з даним рішенням, подала відповідний позов до господарського суду, було відмовлено в задоволенні позову. Сьогодні, власне, і відбувся розгляд зазначеної апеляційної скарги.
На центральному ринку підприємці готувалися до відкриття. Рішення суду та ситуацію з їхнім бізнесом коментують так. Люди сьогодні не мають на прожиття. Люди залізли в борги, бо вони винні за оренду. Вони платять. Моя дружина сплачує податки за державі, за те, щоб отримувати міськраду, а не працює. Вона не отримує доходів. І сьогодні критична ситуація в людей. Але владі це не цікаво. Їй ситий, голодного ніколи не зрозуміє. По поводу суда, то суд на даний момент він не все ще вирішив. Ще є касаційний суд в Києві буде, який може скасувати першу і другу інстанцію, так само і винести своє рішення. А по поводу ринку, в які нас умови тут поставили, то ви самі бачите, що тут умови нам такі, вимагають таке від нас, що в магазинах такого немає. Що будуть вимагати, будемо все робити для того, щоб працювати. Тому що вдома сидіти, по-перше, що вже нема за що сидіти вдома, того, що постійно треба щось купляти, є діти малі. Якщо не вдіватися, по крайній мірі, то треба щось, продукти якісь купляти. Прокоментувати ситуацію ми звернулися до директорки Волинської облспоживспілки Марти Кандиби та її заступника Володимира Горгута. На телефоні дзвінки не відповідали, в офісі сказали, що керівників немає на місці. Продовжуємо випуск. Луцька міська рада дозволила торгівлю на ринках непродовольчими товарами на території Луцька та Прилуцького старостинського округу. За це рішення на нинішній сесії проголосувало 29 депутатів. Воно вступить у силу після публікації постанови Кабінету міністрів України. На Волині цієї доби зафіксували 47 нових випадків коронавірусу. Це найбільша кількість за весь період карантину, розповіла Суспільному директорка лабораторного центру МОЗ України Наталія Янко. В обласній психіатричній лікарні в селищі Олика 16 нових випадків COVID-19, з яких 14 у пацієнтів лікарні. Загалом там 32 випадки захворювання, 12 у медичного персоналу закладу. Це діючий спалах, тобто відібрали, подивились, в кого ще можна відібрати, котрі були під підозрою, відібрали ще біоматеріал, привезли на дослідження, ми зробили і відповідно підтвердились. Тобто це може бути діючий, буває, що і 300, і 400 контактних осіб, одна особа може давати і 700, і до 1000 контактних осіб по одному спалаху. За останню добу 21 новий випадок коронавірусу зареєстрували в Ковалі. Цей спалах захворювання не пов'язують із спалахом, що у них серед 19 прихожан храму архістратига Михаїла у ПЦ МП, каже Наталія Янко. Додався один хворий працівник швейної фабрики, де фіксували COVID-19. Серед підтверджених діагнозів COVID у 6 працівників Ковальського медоб'єднання. Всього вірусологічно в Ковалі обстежено понад 450 осіб із числа хворих і контактних осіб. Тому ця робота по локалізації ліквідації вогнищ продовжується. Три окремих спалахи, вони реєструються. Якщо вони, можливо, десь би перетинались, звичайно, ми би, напевно, мали цю інформацію. У селі Череваха Маневицького району, де зафіксували спалах коронавірусу серед прихожан церкви п'ятидесятників, два нових випадки інфекції – у підлітків 15 і 17 років. Нагадаємо, на в'їзді і виїзді з села 5-й день працюють карантинні пости. Станом на ранок 15 травня в Україні офіційно зареєстровано 17 330 випадків коронавірусної інфекції COVID-19. Всього одужали 4 473 особи. Про це розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Ви дивитесь новини на Суспільному. Водії та контролери Луцького підприємства електротранспорту не планують виходити на роботу після завершення карантину, розповів Суспільному водій Андрій Черчик. Каже, причина – заборгованість заробітної плати. Спілкувалась з керівником підприємства, водіями тролейбусів та питала думку представників влади Тетяна Біскуп. Водійка Тетяна Степанюк каже, від 19 березня водії та контролери електротранспортного підприємства сидять удома. Жити, каже жінка, немає за що. Кожного діти, кожного свої потреби. Ну, а квартплату ніхто не відміняв вже 2 місяці. В кожного кредити теж не відміняли, гроші треба.
Водій тролейбуса Андрій Черчик розповів, гроші перестали платити з березня. Ми не вийдемо на роботу по закінченню карантину, оскільки міська влада не звертає на нас уваги і залишила нас просто без засобів до існування. Тобто вже 2 місяці люди не отримують заробітну плату. Якось точково там комусь допомагають, в кого там багатодітні сім'ї, але на загал більшість колективу залишилась без коштів. Працівники зібралися на території електротранспортного підприємства. Людей, каже водій тролейбуса Микола Степанюк, цікавить виплата зарплати. Директор Володимир Пуц запросив працівників до приміщення. За березень місяць ви нам не дали зарплати, тільки дали 2500. Лічно я отримав, може хто більше отримав. Я отримав 2500. Ти коли отримав? 4. Ну, 5500. Все, більше нам ніхто зарплати не давав. Керівник каже, зараз на підприємстві фінансова криза. І те, що воно сьогодні затримується, це дві причини. Перша, сама головна, що казна вона не є наповнена. Багато підприємств не працюють, ПДФО не відраховується. Я знову ж таки хочу сказати, що вам це, ви від того ситі не будете, правда? Але від того залежить наше фінансування. Раз ми говоримо за водіїв. 72 чоловіка мають заборгованість в межах від 2 до 3-4 тисячі. Це ми говоримо за весь період. За весь березень? За весь березень. Що буде в квітні? Що буде в квітні? Стояли. І що? Як? Що ми нараховану зарплату маємо віддати. Коли? Ну, ви знаєте, щось полегше запитайте. Заступник міського голови Григорій Недопад ситуацію про заборгованість заробітної плати на електротранспортному підприємстві прокоментував телефоном. Ми робимо все для того, аби Луцьке підприємство електротранспорту хоча б щось отримало. Це стосується і програми підтримки, яка зараз погоджується в антимонопольному комітеті України. І ми не можемо пришвидшити цей процес. І друге, це про те, що ми можемо зробити компенсацію за пільговий проїзд, але тільки в тих межах, коли йде перевезення пасажирів. В такому випадку, як зараз, коли тролейбуси не виїжджають, ми цього зробити не можемо, у нас немає для цього підстав. Тому ми працюємо в двох напрямках, надіємося, що таки дозволять їздити транспорту громадському місті Луцьку, і наше підприємство буде підтримане. Нагадуємо, тролейбуси в Луцьку перестали курсувати з 19 березня у зв'язку з впровадженням карантину. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк. 12 кілометрів пішки ходить подружжя Зуєвих із Луцька до дачі в село Гараджа. 82-річний Юрій Зуєв каже, шлях в один бік займає 4 години. Свою історію пенсіонери розповіли Суспільному. Юрій та Здислава Зуєви вирушають на дачу зі свого будинку на вулиці Ковальській. На дачу щодня їздили тролейбусом. Відколи у Луцьку перестав їздити електротранспорт, вперше за 30 років, каже Юрій Зуєв, пішов до городу пішки. А як почався той карантин, тролейбуси моментально зняли, і як добирайся, так хочеш. Продлівають карантин пішки, і що майже 4 години. Бо вже хода не та, 80 трошки з крючочком. Подивився, води нема, світла щось теж нема. Чи не включили, там не дали. От. І побув тут, трохи поковирявся туди-сюди, пообрізав трохи дерева і пішов назад. Теж там 3 години. В общем, півдня, вважаючи, цілий день на ногах. Прийшов домой ледь живий. А це дачна ділянка Зуєвих. Пенсіонери показують господарство. Тут помідори в теплиці вже є, там далі така тепличка, там огірочки вже зійшли, кабачки, патісони, там далі. Без городини прожити на невелику пенсію дуже важко, каже 77-річна Здислава Зуєва. Ходить пішки на дачу, аби доглядати за городом разом із чоловіком. Залишалися на 2 дні, один раз на 3 дні, цей раз теж так само на 3 дні. Вирощую багато помідор. Трохи в мене зараз в теплиці, 3 ранні, а потім ще 200 маю розсади вдома. Своя помідора, то своя, знаєте, там чи огірочок. Огірочок, ніяких хімікатів, нічого, знаєте. Ну, скоро як є, ми розводимо. І вишні є, і абрикоса, і цього року, не знаю, що там буде. Горіхи, таке все теж. Все дуже свіже і дуже хороше, знаєте, так. Зрівняти, як купляти. Попри те, що доводиться долати в день більше 10 кілометрів, Зуєви кажуть, жити без дачі не можуть. Тут не лише працюють, аби мати що їсти, а й відпочивають. Чайника наливаємо, чаю. На тобі такого конфетку, печенька.
Діти машин не мають, на велосипеді їздити у такому віці важко, розповідають пенсіонери. Часто на дорозі намагаються спинити авто. Йдемо за того електроапаратно, там машини ходять, може якусь машину чи таксі, хоч щось поймаємо. Півгодини ловили, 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 ніхто навіть не тормознув, не запитав, що ви хочете. До таксиста пішли, він каже, ну 150 гривень туди і назад. 300 гривень, то щось для 3 тисячі пенсії, то слишком уже туговато. Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь. І до інших тем. На 25 тисяч гривень невідомі нанесли збитків табору «Світанок», що у селі Дачне Ківерцівського району. Про це розповіла голова обласної організації профспілки працівників державних установ Ольга Сабурова. За її словами, на травневі свята невідомі розбили вікно і проникли у приміщення табору «Світанок». Порізали подушки, матраци, перекинули меблі, побили плафони, дзеркала, розламали господарське приладдя. Порошковим вогнегасником окроплені усі дитячі кімнати та сходи, каже Сабурова. Через вікно, це наша 13-та кімната, да, углова, теж було розбите стекло. І практично це спальний корпус, який розташований двохповерховий, от практично на 220 чоловік тут розміщається. Придбані були нами рік назад нові матраси, нові подушки, ну все те, що треба. От, матраси і подушки зберігалися в корпусах, було все складено, багато було зроблено вже, помито, почищено, побілено. Те, що ми помітили, це ну, не піддавалося якомусь. Таке враження було, чи тут якісь побували підлітки, не сповна розуму, чи, ну, чи якісь хворі. Працюю біля 20 років. І такого я ще в нас ніколи не було. Щоб так от, ну, дуже шкода, що скільки вложено туди, ми все жаліємо завжди, бережемо, а тут ну, якісь ті хлопці, мабуть, що хлопці, бо то такі, як вони могли таке зробити, я не знаю, де вони тільки живуть. І де хто їх виховує. Дуже тяжко те пір'я збирати із того, бо дуже роз'їдає і очі, і слізову. Працівники табору написали заяву в поліцію. Це підтвердив тимчасово виконувач обов'язків начальника Ківерцівського відділу поліції Тарас Генсіровський. За його словами, особи, які вчинили це правопорушення, ще не встановлені. Триває розслідування. І цією інформацією завершуємо випуск. Дякуємо, що були Суспільним. На все добре.